В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. 38 тисяч пачок цигарок виявили сьогодні зранку у вантажівці на кордоні. Знайшли їх закарпатські митники під час огляду машини сербської реєстрації, повідомила речниця Державної фіскальної служби Закарпаття Алла Дацюк. Сталося це у пункті пропуску Дякова. Громадянин Сербії перевозив вантаж із Росії і хотів перетнути українсько-румунський кордон. Тютюн без акцизних марок знайшли в подвійній стінці причепа в спеціально облаштованій схованці. Товар вилучили, справу скерували до правоохоронців. За інформацією про катування в Ужгородському відділі поліції, прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Марина Безега. За її словами, повідомлення про катування правоохоронцями двох мешканців Ужгорода у міському відділі поліції з'явилося в місцевих інтернет-виданнях. Наразі в рамках вказаного кримінального провадження перевіряється оприлюднена інформація. За результатами проведення власне досудового розслідування їй буде надана відповідна правова оцінка. Попередня правова кваліфікація – це перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Досудове розслідування доручено здійснювати територіальному управлінню ДБР, яке розташоване у місті Львові. Прокуратура Закарпатської області забезпечуватиме процесуальний контроль за ходом слідства. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова розповіла, що в управлінні проводять службове розстеження. Вистава польського режисера Вітольда Копеча «Жовте обличчя» відкрила фестиваль «Монологи над Ужем». Він розпочався в Ужгороді у вівторок. Загалом в рамках «Монологів над Ужем» покажуть 12 вистав, щодня по дві. Більше в сюжеті. В житті і мислях є щось, о чим ніц не вім. Як деби сталося якоюсь з незнаних кобіт, або яких приходить за вулицю. Акторка Віра Градюк підготувала моновиставу польською мовою «Жовте обличчя». Вона поставлена за мотивами одноіменного оповідання Артура Конан Дойла. Я вибрала свідому чоловічу роль, бо це була моя мрія завжди, скільки я себе пам'ятаю в театрі, мріяла зіграти чоловіка. У моїй виставі є Шерлок Холмс, доктор Ватсон, звичайно, і пан Джек Мунро, який приходить до Шерлока Холмса в такій делікатній справі, бо він підозрює свою дружину в зраді. От і все-таки, хоча там багато чоловіків у цій виставі, вона все одно вийшла дуже жіноча, як на мене, бо все одно вона про жінку. Вони всі троє за нею бігають. Ну і як не дивно, трохи вам уже зраджу наперед. Це одна тільки з двох справ, у яких великий детектив помиляється. Жінка все-таки його дурить. Фестиваль моновистав організовує другий рік поспіль. Для одних глядачів це не новинка. Інші вперше відкривають для себе жанр моноспектакль. Так як я навчаюся на акторському, ми часто переглядаємо різні вистави і маємо змогу, дякуючи нашим викладачам, переглядати різні вистави. Це є фактично моя майбутня професія, тому я з радістю переглянула виставу. Мені сподобалась сьогоднішня вистава, хоча вона була на польській мові, але так як наша мова дуже схожа на польську, вона мені сподобалась і більшість я зрозуміла. Мені сподобалося, тому що все було на польській мові. Не дуже її розуміла, але були деякі слова, які я зрозуміла, і мені це дуже сподобалося. Ще мені сподобалося, що актриса так передавала ролі. Вроді вона була одна на сцені, а вроді вірилося, що їх там багато. На фестивалі «Монологи над Ужем» покажуть 12 моновистав. Це популяризація театрального руху, звичайно. Цього року ми відібрали вистави з Грузії, Вірменії, Молдавії, Молдови, Білорусі, України і Польщі. Цього року ми задіяли малу сцену драмтеатру, вони нам дуже допомагають, ляльковий театр, велику сцену драмтеатру. Триватиме фестиваль «Монологи над Ужем» до 22 вересня і завершиться виставою «Андрій Міронов. Життя продовжується». Руслана Гостюк, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. Наступний випуск о 13:30.